Друзі, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми протестуємо нашу професійну мотокосу 50RX. І давайте трошки про неї. Наша моделька оснащена антивібраційною системою. Покращений карбюратор і його налаштування дозволяють економити паливо під час роботи. Та й, в принципі, нею приємно і комфортно працювати. А посилання на повний відеоогляд шукайте в описі під цим відео. Отож, перший диск у нас на 44 зуби. 40 основних і 4 допоміжних, щоб обрубати траву, яка намотується на редуктор. Другий диск з лезами, як у ланцюгової пили, розрахований на серйозні такі кущі, молоді дерева або ж порослі чагарника. І комплектний диск на 24 зуби, з якого ми розпочнемо. І давайте спробуємо диск 24T на цій високій траві. Тож, як бачимо, мотокоса навіть не відчула цю траву. Поїхали далі. У нас на шляху з'явився кущик. Зараз ми до нього доберемось і цим же диском спробуємо його зрізати. Чесно кажучи, навіть не відчув. Та й на диску немає жодних слідів. Все чудово, все супер. Так, друзі, реально круто себе показав цей диск, питань нема. Встановили більш серйозний диск 44T, і як бачимо, більш серйозні зарослі перед нами. Починаємо. Пива, трава, кущі, бур'ян, чагарник і подивіться навіть яку гілку здолав наш диск 44T. Це просто неймовірно, як по маслу. Отож, ми встановили диск 20T і перед нами задачка. Щось середнє між кущем та деревом, але у нього доволі товстий стовбур, тож давайте подивимось, як наш диск з ним впорається. Як ми можемо побачити, зі стовбуром дерево, можна сказати, впоралось на ура. Давайте я зараз покажу діаметр, щоб ви розуміли, про що мова. Як ви можете побачити, майже в довжину долоні. Це результат. Так, і друзі, нам цього було трошки замало, і якраз у нас на шляху зустрівся ось такий от не дуже гарний піньочок. Давайте позбудемось його. Знову ж таки, як бачимо, такий діаметр не показник для нашого диску. Але і цього нам замало. Давайте ще щось знайдемо та спробуємо зрізати. Довго ходили, шукали і нарешті знайшли сухе деревце, яке не шкода, яке ми можемо зрізати. Друзі, це... скоріш уже пила, аніж коса. Піднімати, показувати діаметр зрізу я не буду, бо важкувато. Але ви бачили самі. Отож, підсумуємо. Враження від мотокоси. Просто фантастика. Я, чесно кажучи, години дві її носив на собі, поки ми знімали. Втоми немає, вібрації не відчувається, оберти стабільні, працювати одна насолода. Про диски. Почнемо з комплектного, який розрахований для трави. Він досі гострий, впорався з задачею, він чудово, питань немає. Другий диск, який ми працювали, 44Т. Бували моменти, що на редуктор намотувалась і трава, і гілки. Додаткові ножі, вони реально виручають, вони обрубають це все, працювати ним дуже приємно та легко. І 20Т диск. Тут ви самі все побачили. Він валить дерева. Він справляється з серйозними навантаженнями та задачами. Рекомендую. Друзі, якщо хочете більше тестувань, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та ставте вподобайку.